мови гри, слухайся. Король своєму королівстві ходить, і ви йдете по колу, таку пісню каже. Королю, королю, чом не йдеш додому? Король відповідає, боюся, боюся. А ви кажете, а чого ж ти боїшся? І зупинилися, і тримаєте руки. І король бере свою корону і легенько перебиває руки. Якщо не перебив руки, ти біжиш по другий бік. І хто перший прибіг, він забирає корону і стає королем. Королева, ти маєш бути спритна теж, зрозуміла? Добре. Поїхали. Королю, королю, не йдеш додому. Чого ж ти боїшся? Як король бежить, по земля грижить. Як король стане, по земля та. Так, король, приходь. Перший вік ідемо. Королю, королю, чом не йдеш додому? Чого ж ти боїшся? Як король біжить, то земля грижить. Як король стане, то земля втала. Втала земля, втала. Бо хто не присів, йому теж завдання давали. Королю, королю, не йдеш додому. А чого ж ти боїшся? Як король біжить, то земля грижить. Як король стане, то земля втала. Ми вам показуємо ці ігри, щоб потім ви грали їх. Ну, щоб спритними бути. Ну, давайте, останній раз. Поїхали. Королю, королю, чом не йдеш додому? Боюся, боюся. А чого ж ти боїшся? Як король біжить, то земля грижить. Як король стане, то земля грижить.